Дочекалися своєї черги і вулиця Виговського. Тут розпочали ремонт і націлені копати глибше. Тепер тут буде не лише гладенька дорога та безпечні тротуари, але і новий водопровід. На даний час виконано роботи по влаштуванню водопроводу повністю по вулиці, по влаштуванню дощової каналізації. І проводяться зараз роботи, так як ми бачимо ззаді, по влаштуванню колодязів побутової каналізації. Вже прокладено десь метрів 18 побутової каналізації. Далі після цього планується влаштування дорожнього покриття і тротуарів. Дорога вже давно потребувала ремонту, каже міський голова Руслан Марцінків. І головним завданням є з'єднання Хмельницького та Вовчинецької. Не тільки центральні дороги, а й бічні важливо робити. І тому ми цього року і в центральній частині міста, і в мікрорайонах, і до наших сіл робимо дороги. Можливо, не так, як би нам того хотілося по швидкості, але роботи з благоустрою тривають. Незабаром на Виговського підрядники візьмуться за облаштування тротуарів та нового дорожнього покриття.